Вітаю вас на телеканалі АТР. Мене звати Ірина Ромалійська. В ефірі програма «Ахшан», що з кримсько-татарської перекладається як «вечір». Це інформаційний вечір. Я буду з вами до 10-ї. Ну і наші гості Сергій Бойко, вітаю вас. Доброго і вечора. Олександр Кравчук, вітаю вас. Це ті люди, які сьогодні захищали Миколу Коханівського у Святошинському райсуді міста Києва. І вчора. І вчора. Так. Саме про це і будемо говорити, про події, які зараз відбуваються у суді. За 2 хвилини до того розмовляла з нашим кореспондентом Віктором Пономарьовим. Він сказав, що зараз у суді продовжилось слухання справи. Зараз депутати народні, які виявили бажання взяти Миколу Коханівського на поруки, будуть виступати. Ну а потім суд заслухає свідків і, можливо, під час цієї години ми навіть зможемо дізнатися, чим же ж там закінчилася справа, чи як вона продовжується. Але спочатку про те, що, власне, сталося. І так, повернемося до 21 жовтня. Микола Коханівський в районі станції метро Академмістечко побився з іншою людиною. В них виникла Руслан Кочмала, так? Ви його також всі знаєте, я так розумію, що це так, десь... Наверно. Так, і сталася бійка, ну і потім, за даними Коханівського, Кочмала начебто бризнув газом, а сам Коханівський дістав пістолет і почав стріляти. Чого ви захищаєте Коханівського? Давайте розпочнемо з вас, Олександра. Ну, наскільки я знаю, те, що я бачив на відео в Києві, який виклав, відео це вони відзнімали відео конфлікту, і там частково видно, Микола Коханівський повертався з дружиною, наскільки я знаю, із похорону свого побратима по війні. Йшов біля станції метро, і тут 4 людини підходять до нього. Всі виявилися потім, як виявилося, це поліцейські. Хто? Це Руслан Кочмала, поліцейський? Так, в нього, ми дивилися, посвідчення є, і він записався в допиті, в показах потерпілого, як поліцейський. А який структурний підрозділ він? Ой, я не знаю. Там, Називається підрозділ «Безпека життя», де головує Ілля Ківа. Ні, вибачте. Він записаний в деяких підрозділах. Вибачте, Ілля Ківа не поліцейський. Що ви маєте на увазі? Дивіться, я пояснюю. Я дивився в даних адвоката, там він в одному протоколі вказаний як безпека життя, в іншому протоколі він як співробітник поліції. Співробітник поліції. Не як громадського цього об'єднання «Безпека життя». А якого саме підрозділу? Ну, просто це Я, чесно говорячи, просто це було вечором. Це Олег Вермієнко, адвокат Миколи Коханівського, він показував ці документи. 3 документи. І в 2 документах вказано, навіть було сфотографовано посвідчення, де це співробітник поліції, Кочмала, його фотографія. В іншому протоколі показів потерпілого, також він вказується, що він співробітник поліції. І наскільки я знаю, 3 чоловіка також були співробітники поліції, які підійшли до Миколи. 4 чоловіка підійшло. Слід сказати, що перед цим... Давайте з цим спочатку розберемося. Да. Тобто, якого підрозділу ви не знаєте? Не бо знаю. в нас, от вибачте, в нас багато хто представляється ким, написано, і поліцейськими також. Це написано в документах, які надавалися до суду. Добре, зрозуміло. Йшли вони Вони підійшли вчетверо до Миколи, і по відео видно, що вони ведуть бесіду не як співробітники органів правоохоронних органів, тобто вони ніяких там вимог законних чи якихось своїх бачень не виявляють, а вони починають розмовляти, провокувати його, ображаючи його при його дружині. Ну, Коханівський вже сам казав, що в нього давній конфлікт з цим Русланом. Тому там не з Русланом конфлікт. Я хотів якраз сказати. Наскільки я знаю, Микола захищає людей, які заїхали в гуртожиток, який знаходиться на балансі збанкрутілого банку, і якимось чином туди також заїхав Кочмала своїми бойовиками із цієї безпеки життя. І вони намагаються цих людей, це люди-переселенці з Донбасу, які члени родин, яких воювали добровольцями в добровольчих батальйонах, вони приїхали в Україну, не було куди діватися, їм дали тимчасове жилище в цьому гуртожитку.
Качмала з'явився потім, і Качмала здійснює терор по відношенню до цих громадян. Якраз ми сьогодні вночі я розмовляв з жителями цього будинку. Вони говорять, що він бив неодноразово. Це той гуртожиток, мешканці якого нещодавно під Кабміном голодування? Я не можу сказати. Добре, точно. давайте не занурюватися в Да. цей конфлікт. Добре, що було далі? Вони знайомі, в них є Далі конфлікти? Качмала підходить, він йде з дружиною в сумному настрої. Підходить Качмала і починає ображати його при Так. його дружині. Причому образи такі не дуже приємні. Так. Микола, можливо, не стримався, тому що я бачу, що він ринувся на нього в бій, і почалася між ними сутичка. Так. І ці люди, які були разом із Качмалою, почали. Сутичка почалася, наскільки я знаю, що ми бризнули дружині, і ще там була якась дівчина з ними поряд йшла, бризнули газом в очі Качмала і його товариші. І Микола кинувся в бійку і почав з ними битися. В результаті вони його повалили. В цей час весь час велася оперативна зйомка цього конфлікту. Ви розумієте? Чому? Тому А хто вів цю зйомку? я не знаю, Ківа не підписав, хто вів цю зйомку. Добре. І він дістав пістолет і почав стріляти. Був напад 4 чоловіків, він йшов зі своєю дружиною, він дістав, у нього був, я не знаю, був там чи не був, він говорить, що він відстрілювався від нападників, тому що це загрожувало безпеці його дружини, насамперед через те, що був напад здійснений на неї, тому він мав право на самозахист своєї І ви дружини. вважаєте, що це нормально? В людному місці, де ходять купа людей, Я вважаю, стріляти? це ненормально. Я вважаю, що ненормально, і та ситуація ненормальна, що командири, і не тільки командири, бійці добровольчих загонів, ви знаєте у нас. От, наприклад, у нас заступник командира батальйону ОУН Миколи Коханівського Андрій Іванович Пастушенко недавно йшов сам, на нього напали 4 чоловіка, побили, пограбували. Він не має права, людина, яка добровольцем пішла воювати, вона не має права на зброю. Тобто на зареєстровану навіть... Тобто краще, щоб в нього була вогнепальна зброя? Зареєстрована ці короткостволи, які є з резиновими кулями. Вони навіть не можуть отримати їх в дозвілах. В Києві купа знаходиться російської агентури прямої. Це я вам зразу говорю. В Києві знаходиться купа прихильників руського міра. І тут ходять добровольці, вони можуть в будь-який момент бути, вони всі знаходяться в розшуку ФСБ. По ним треба стріляти. Я просто я намагаюся говорю, що зрозуміти. вони мають право на захист. І вони мають право на захист від держави. Держава має надати їм можливість легально отримати травматичну зброю. Щоб не було потім питань. Він ходить, а що йому робити? На нього нападуть сепаратисти, як Качмала. Викликати поліцію. А ви не встигнете викликати. 4 чоловіка нападають на вашу дружину. Як ви викличете поліцію? Знаєте, я журналіст і ходжу по вулиці без пістолетів. Якщо на мене нападають, я голосно кричу, я викликаю поліцію і таке інше. Шановна пані, ви журналіст. Микола Коханівський – це людина, яка воювала добровольцем, очолила добровольчий загін, має безліч ворогів. Ви вважаєте, що всі, хто воював на фронті, можуть ходити зі зброєю? Ні, я вважаю те, що держава має надати можливість громадянам захищати самих себе і свої родини. Кожному, незалежно від того. Легалізація зброї. Легалізація, хоча б травматичні пістолети мають надати право. Тобто таких поранених було б в нас в рази більше? Ні, можливо, це стримало. Ви подивіться на забудовах зараз рейдери, всі ходять з травматичними пістолетами. Сергій, ви підтримуєте позицію Олександра, та? Ви саме також захищаєте Коханівського через те, що ви вважаєте, що він мав право дістати зброю і почати стріляти в людному місці? Коли на нього напали. Кожен громадянин України має право на самозахист і на захист своїх рідних. А пістолет – це ж не його, не зареєстрований, наскільки я пам'ятаю. Я точно не можу відповісти, але йому не висували нібито звинувачень щодо незаконності зберігання зброї, тому цілком можливо, що зброя була легальна. Йому висувають звинувачення хуліганству з використанням зброї. Це від 3 до 7 років позбавлення волі. І от вчора, власне, почали обирати міру запобіжного заходу. Давайте поговоримо про те, як це було.
Почався суд. До нього його захищають 5 адвокатів. 7. Так. 7. Де в нього гроші? А це адвокати друзі. У нього багато друзів серед 7 адвокатів правозахисних. Друзі. безкоштовно. Безкоштовно. Я знаю багатьох адвокатів особисто. Це і наші спільні друзі. Доманський, Вермієнко. То вони готові захищати безкоштовно. А кого вони захищати готові безкоштовно? Лише його чи когось? Я Вони готові, вперше вони таке захищали, зустрічаю. наприклад, того ж самого Андрія Івановича Пастушенка, Вермієнко. Доманський захищав Богдана Тицького, коли його незаконно затримала поліція, побила, зламала руку. Це є такий пул адвокатів, які віддають таким чином свої патріотичне прагнення сприяти якось демократії в Україні. Є такий пул адвокатів. Так, як далі відбувалися події у суді вчора, маю на увазі? Ну, дивіться, там сталася яка подія. Адвокати зразу заявили, що відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу термін підозра була вручена з порушенням терміну. Тобто була вручена не як записано в Кримінально-процесуальному кодексі на протязі 24 годин, а була вручена через 25 годин. Автоматично, відповідно до норм діючого законодавства і європейських стандартів, якщо порушена ця умова, людина має негайно звільнятися з-під варти. Годину, тобто Година 30 хвилин має Навіть звільнятися, кілька хвилин. має звільнятися з-під варти. Вони заявили невідкладно слідчому суді, заявили клопотання про те, що Микола Коханівський був негайно звільнений. Слідча суда, замість того, щоб виносити рішення по суті, вона сказала, от ми були свідками з Сергієм, Оголосила перерву до наступного ранку. До наступного ранку. це відбувалося вчора. Далі. Да, і вона не сказала, чи затриманий Микола, чи Микола звільнений. Відповідно, знову ж таки, до норм КПК, якщо людина, тобто фактично це були незаконні дії сторони суду, бо вона зобов'язана, відповідно до чинного законодавства, зразу автоматично його звільняти. І таким чином вийшла така ситуація невизначеності, правової невизначеності. Є позиція судді невизначена, і є позиція прав людини, яка реально підкріплена 72 години, мені здається, от я зараз 72 години – це утримання під вартою без до ухвали рішення суду. Да. Так. А вручення Вони... підозри має Ні, відбуватися от давайте на протязі... підозру окремо, це окремо. Про підозру я почула, традиційні для адвокатів і традиційні порушення для українського слідства, традиційна позиція адвокатів. Щодо утримання під вартою, 72 години на той момент... Не витекло. Але тут же 72 години – це з врученням в установленому законом порядку підозри. Якщо підозра була вручена на протязі 24 годин в установленому законом порядку, то тоді особа має право триматися під вартою 72 години. Потім, якщо немає ухвали суду, то вона або випускається, або якщо є ухвала, то там приймається запобіжний захід. В даному ж випадку 72 години не підходить, бо не було пред'явлено підозри на протязі 24 годин. Але позиція правоохоронців в тому полягає, що 72 години, яку людину можуть тримати в ІТТ чи там у райвідділку, не сплили, тому він залишається до ранку під конвоєм у поліції. Це Так? хто так сказав? Ну, я так передбачаю зараз. Ми не почули, ми ось були з Сергієм, ми хотіли дуже почути, ми просили суддю, скажіть ваше тлумачення цього питання, тому що це дуже важливо. Я цього тлумачення Суддя не так не почув. тлумачує. Так. І... Вийшла невизначеність, коли згідно закону, як сказав Олександр, Миколу повинні були відпустити, і повинно було на Через це те, що ця година перебрана була. рішення суду, котре мало бути оприлюднено, і відповідне повинно було надійти розпорядження, в тому числі до конвою. А начальнику конвою такого розпорядження не дало, і тому вони згідно інструкції, не дивлячись на всі законні порушення, але вимушені були... Законні порушення – це добре, знаєте, сказано. Вимушені були, згідно інструкції, доставити його назад в СІЗО. Добре, що відбувалося далі? Сергій, ти був там? Так. Далі, як вже було сказано,
суддя оголосила перерву до наступного ранку, не відпустивши офіційно Миколу додому і не оголосивши про повернення, розпорядження про повернення його назад в СІЗО, покинула залу суду. Давайте 3 крапки поставимо. Просто зараз з нами на зв'язку один з народних депутатів, які зголосилися чи виявили бажання брати на поруки Михайла Коханівського, Дмитро Ленько. Миколи Коханівського, вибачте. Дмитро Ленько, вітаємо вас в нашому ефірі. Розкажіть, будь ласка, чи зараз ви в суді і чи висловили вже свою позицію, чому Коханівського варто відпустити на ваші поруки? Доброго вечора. Я, на жаль, не в суді, тому що працюю в області, в Кіровоградській, на окрузі. Справа в тому, що з самого початку вся ця справа Коханівська – це чистий води провокація, яку організував сумнозвісний Ківа, який має особисті конфлікти з Миколою Коханівським. Той факт, що весь конфлікт, коли напав на Миколу Коханівського, знімався на відео, поруч були спецпризначенці поліції, його одразу затримали, говорить про сплановану акцію, яка була направлена на те, щоб Миколу затримати і фабрикувати проти нього кримінальну справу. Насправді ніякого злочину він не вчиняв, він захищав свою дружину, яку газовим балончиком хотіли отруїти. Тому це було все в рамках закону. Щодо самого судового Дмитро, давайте хвилиночку. Дмитро, будь ласка, хвилинку, почуйте мене. Ви вважаєте, як народний депутат України, що законно, що людина достає травматичну зброю, починає стріляти в людному місці? Правильно я вас зрозуміла? Закону говорить чітко, що коли є небезпека життю, громадянин України має повне право захищатися будь-якими доступними способами. Що за зброя це була? Один зі своєю дружиною. Проти нього було 4 молодика, тітушки, які сплановано чекали його біля метро. Вони не зустрілися випадково, вони спеціально чекали і напали на нього. Тому Микола мав повне право застосовувати доступні йому спецзасоби для самозахисту. Що то за зброя була? Це його пістолет? Це травматичний пістолет, кульові куми, які не мають якоїсь шкоди для життя, вони лише для захисту. І той факт, що в нього не було, скажімо, на це дозволу, це адміністративна відповідальність, але ніяк не кримінальна. Тобто він стріляв зі зброї, на якої дозволу не було? Це зі слів Миколи Коханівського, я там не був, тому не можу говорити точно, але зі слів Миколи Коханівського було саме так. Угу. Давайте далі. І чому ви зголосилися, чи то проявили бажання взяти на поруки людину, яка стріляла, як ми з'ясували, зі зброї, яка була в нього неофіційно, просто посеред міста? Я знаю Миколу більше 12 років, і це дійсно справжній патріот, який неодноразово на справах довів свою принциповість, свою любов до України, людина, яка воювала і очолювала батальйон добровольців ОУН. На Миколу Коханівського за його політичну діяльність заведено кілька кримінальних справ, вони мають політичний характер. Він постійно з'являється на суди, на всі слідчі дії, не має якогось наміру переховуватися. Це публічна людина, яка, скажімо, не збирається тікати з України, на відміну від корупціонерів, яких відпускають під застави, а потім вони тікають. Так от, я, безумовно, вимагав і просив у суду, щоб його звільнили на мої поруки. І той факт, що вчора суддя допустила, скажімо, порушення, не винесши якогось рішення і просто залишивши Миколу в залі суду, який насправді без врученої підозри по закону міг просто піти скажімо, додому і потім повернутися на наступне засідання, коли його було призначено, це абсолютно законна була вимога. Тобто Микола міг піти додому. Ті вимоги поліції, що він має бути доставлений до ІТТ, це абсолютно незаконні. І наші перемовини, і мій колега Ігор Мосійчук всю ніч вів перемовини з поліцією про те, щоб не дестабілізувати ситуацію, не йти на штурм, що громадські активісти просто будуть перебувати разом з Миколою. Якщо вони впускають суду, то вони просто будуть перебувати і чекати до сьогоднішнього утра наступного засідання. На жаль, поліція пішла на штурм, і це, скажімо, було абсолютно некомпетентне рішення, неправильне рішення, яке
призвело до тих скажімо, подій, які потім затримання людей. Я знаю, що кілька людей ще досі знаходяться в райвідділку. Я вважаю, що для того, щоб не дестабілізувати ситуацію в Києві, тому що це абсолютно точно не на користь Україні, всі учасники цих подій мають бути звільнені. Микола Коханівський, я знаю, що його відпустили на особисті зобов'язання. Я впевнений, що він доведе свою невинуватість у суді. І я вважаю, що правоохоронним органам, і в першу чергу судам, потрібно більш детальніше читати закони і законно виносити всі свої рішення, а не йти на поводу у якихось... Дмитро, ви зараз сказали, чи мені почулося, що Коханівського відпустили на особисті зобов'язання? За моєю інформацією, саме так. Ну, тобто, тоді це не вина, бо ми буквально там 10 хвилин тому розмовляли з журналістом, який знаходиться зараз в залі суду, він такого ще не знав. Добре, якщо це так... Я, можливо, помиляюся, чи його відпустили на поруки, чи на особисті зобов'язання, але те, що відпустили з залу суду, це точно. Останнє питання в мене до вас. А якщо все ж таки не на особисті зобов'язання, а на поруки, як саме ви, як людина, яка взяла його, якщо так вирішить суд, на поруки, не допустити того, щоб завтра подібне знову сталося і Коханівський знову не почав стріляти на вулиці? Я, як поручитель, зобов'язуюсь доставити або забезпечити явку Миколи Коханівського на слідчі дії, на суди. І хочу повідомити, що я взяв більше 30 чоловік, військовослужбовців, добровольців, учасників АТО на поруки по різним кримінальним справам. Жоден з них не втік, жоден з них жодного разу не вник суду чи слідства, всі вони з'являються. Тому що це абсолютно неприпустимо, щоб люди, патріоти, щоб люди, які служили Україні, сиділи без вироку суду, сиділи в СІЗО і в тюрмі. Дмитро, я не про втечу питаю, а про застосування зброї. Справа в тому, що щодо застосування зброї. Перший закон, коли я став народним депутатом, перший закон, який я зареєстрував, це право громадянина. Але законопроект цей досі не прийнятий. Досі в Україні не можна цього робити. Якщо не прийнятий, але моя принципова позиція, що людина має право на самозахист. І те, що Микола захищав себе, і навіть в рамках існуючого законодавства, тому що він стріляв не з вогнепальної бойової зброї, а з травматичної, яка не несе якоїсь небезпеки для життя. Тому це все в рамках закону, і якщо в нього не було дозволу, це питання адміністративної відповідальності, за яку має заплатити мінімальний штраф і все. Чи правильно я зрозуміла вашу відповідь на двічі поставлене мною питання про те, чи готові ви забезпечити те, щоб він не стріляв, коли його візьмете на поруки, що ні, ви не зможете цього зробити? Цього не зможе ніхто зробити, і в мене немає такої, скажімо, можливості чи обов'язків забезпечувати те чи інше його дії. Дякую. Я ще раз як поручитель зобов'язуюсь доставити його до суду, щоб він з'являвся на слідчі дії. Дякую, Дмитро. Дмитро Ленько, народний депутат від Радикальної партії, був з нами на прямому зв'язку. Він готовий взяти на поруки Миколу Коханівського. Зараз будемо з'ясовувати, чи дійсно суд його відпустив під особисті зобов'язання. У нас в гостях, нагадаю, Олександр Кравчук та Сергій Бойко, люди, які також захищають Миколу Коханівського. До речі, намагаємося зв'язати зараз з Іллею Ківою, щоб почути іншу точку зору, але поки він не виходить на зв'язок, телефон поки що в не зоні доступу. Давайте продовжимо. Вчора суд, як на вашу думку, незаконно переніс слухання на сьогодні на ранок. Після того ви там були, так? Так, я там був в групі підтримки і серед інших депутатів також оформив клопотання про взяття Миколи Коханівського на поруки. Так розумію, що ви згодні зі всім, що говорив Дмитро, тому не будемо по другому колу. А далі ви просто захопили залу суду. Не було ніякого захоплення. А давайте спочатку подивимося, як це було. Мені наші режисери так картинку сформували. Давайте на неї, власне, і подивимось. Поки мені кажуть, що немає цієї картинки. Ну, тобто ми бачили от зранку там люди, які ламають ці меблі в залі суду, і сидять на кріслах судових, на столах і таке інше. Не було захоплення суду чи блокування суду, як про це заявили представники правоохоронних органів.
робота суду була незаконно припинена, її просто не відбувалося. Розпорядження про те, як я казав, щоб чи випустити Миколу, чи доставити його назад в ізолятор тимчасового тримання також не було. Тому було вирішено, що підозрюваний Микола Коханівський і група підтримки, не порушуючи закону, не вчиняючи напад на прокурора, суддів чи представників поліції, лишаються до ранку, до ранкового засідання суду в судовій залі. Давайте подивимося, як залишили в судовій залі і що це було. Я зараз покажу. Журналист! Уйди отсюда, тебе сказал! Журналист! Ребята, я показываю. Вы сейчас не провоцируете. Не провоцируете, вы мешаете мне работать. Я вас снимаю. Вы мешаете. Не, вы не имеете права мне перешкоджати журналістській діяльності. Тихо, тихо. Шановний, йдіть, будь ласка. Добре, не перешкоджайте, будь ласка. Не треба мене штовхати. Оце насправді не вчорашні нічні події, а це їх результат, це вже як сьогодні деблоковували залу суду. Та все ж таки, от сьогодні ми, і, до речі, додам ще, що це відео знімав сайт «Цензор», кореспондент сайту «Цензор» це опублікував, про те, як відносились правоохоронці до журналістів. Ми в цьому ефірі поговоримо трохи згодом. Все ж таки про блокування. Ну, я зранку бачила ці фотографії, як трощили просто меблі, як сиділи на цих лавах, на суддівських, як сиділи на столах. Що це було? Я це називаю захоплення. І розумію, що це не є фактом, і це є моєю оцінкою. Як ви це називаєте? Щодо меблів скажу. Після того, як громада вирішила лишатися в судовій залі, представник поліції, я, на жаль, не запам'ятав його прізвище, котрий був старший, він запевнив всіх присутніх, в тому числі нардепів, що є два варіанти: або Микола Коханівський повертається назад в ізолятор, або всі ночуємо тут. Про те, що має бути штурм, про це не було попереджено, не було висунуто вимог всім покинути приміщення чи тому подібне. Всі мирно знаходилися в судовій залі, знову ж таки, абсолютно нікому не перешкоджаючи, не провокуючи, не роблячи ніякі напади по відношенню до правоохоронців, а ті, в свою чергу, їхній спецпідрозділ без попередження розпочав напад на протестувальників, розпочали штурм судової зали. Це ви зранку? Ні, це було вночі. Угу. І вже під час цього, щоб уберегти себе від нападу, було використано ті меблі в судовій залі задля самозахисту. Так, давайте я зачитаю заяву. Погрому як такого не було і не планувалося з боку громади. Офіційний сайт Державної судової адміністрації України повідомляє нам, процитую, це: Святошинський райсуд міста Києва звернувся до Генпрокуратури стосовно подій 23-24 жовтня. Тут було так. Під час розгляду справи було заявлено про клопотання, це ми все чули.
Після чого особи, які перебували в залі суду як вільні слухачі, вчинили бійку та штовханину, висловлювали погрозу на адресу судді, відмовлялися залишити залу судового засідання. На зауваження суду не реагували. Судді та секретарю судового засідання вдалося вийти із залу за допомогою працівників поліції. Після цього так звані громадські активісти заблокували зал судового засідання, почали бити вікна, нищити техніку, якою, зокрема, забезпечувався запис засідань та відеоконференц-зв'язок, меблі, скляний бокс для підозрюваних тощо. Ну і тут багато насправді фотографій, побиті, ну дійсно побити весь зал суду. Ви кажете, що це ви так захищали? Так, я підтверджую свої слова. Можу сказати, що позиція суду, яку ви зараз озвучили, це повна брехня. Меблі, як я сказав, були застосовані в якості барикад для самозахисту, а вікна були розбиті виключно тоді, коли представники спецпідрозділу «Беркут», котрого ніби не існує офіційно, запустили сльозогідний ще якийсь газ, коли в будівлі вже нічим було дихати. Люди для того, щоб врятуватися, справді вибили вікна і вийшли на внутрішній двір, оскільки багато кому стало погано. Деякі жінки, люди похилого віку, почали втрачати свідомість. Це було, повторюю, зроблено виключно з метою самозахисту, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Потім зайшов зранку, це бійці спецпризначенці. Дійсно, кілька журналістів, моїх колег, говорили про те, що вони просто били, і журналістів в тому числі, були затримані. Та, Олександр, вас також затримали, і ви просто з відділку поліції до нас завітали в студію. Давайте послухаємо, що з цього приводу каже Сергій Князєв, голова Національної поліції. Зранку зробив заяву, саме її давайте зараз почуємо. Громадяни, які підтримували затриманого громадянина Коханівського, щодо якого проводили судовий розгляд, в присутності двох народних депутатів прийняли рішення заблокувати приміщення, в якому вони знаходились, тобто зал судового засідання, і висунули вимоги, що вони не вийдуть із залу судового засідання, поки не буде розглянуто судом справа щодо міри запобіжного заходу громадянину Коханівському. Спеціальні підрозділи Національної поліції вели переговори, роз'яснювали їм наслідки. Група людей, яка забарикадувалась, вчиняла опір працівникам поліції, намагалися розпилювати дратівливий газ в коридорі, кидали димові шашки. Вони навмисно пошкодили майно, створили барикаду. Сьогодні в 10 годин ранку мною була дана команда розблокувати шляхом фізичного застосування спецпідрозділів поліції, що було здійснено на протязі декількох хвилин. Слідчим відділом ГУНП в місті Києві порушено кримінальне провадження за статтею 194 «Умисне пошкодження або знищення майна» і 296 частина 3 «Це хуліганство пов'язане з опором представникам влади». Найбільш активні учасники правопорушення, я думаю, будуть затримані по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Оце був Сергій Князєв, голова Національної поліції України. Ви хочете додати чи опонувати? Я хочу сказати йому, тому що я був безпосереднім свідком, і я приїхав вночі, коли мені перетелефонували, сказали, що йде штурм. Людей, які спали, вірвалися туди спецпризначенці, застосували сльозогінний газ, кинули гранату і починають бити людей. Я приїхав туди, двері були закриті наглухо. Святошинського суду купа була швидких допомог, купа була пожежних. Я намагався, звідти кричали люди, допоможіть нам. Люди перетелефонували, сказали, що жінки втрачають свідомість, необхідна швидка медична допомога. Я звернувся до медпрацівників, намагалися зайти, ніхто не пропускав медпрацівників.
Була така ситуація. Потім, вже з деяким часом я зайшов. І, наприклад, Князів, оце реформована поліція, мені просто соромно дивитися на нього. Він просто брехун, вибачте мене за слово. Я готовий відповісти це в суді. Чому? Я пояснюю. Зайшов секретар судді зранку і сказала, що суд буде відбуватись в другому цьому залі. Давайте ці деталі ми пропустимо, Да. поки що є. Ви кажете одне, люди просто спали, просто чекали, захоплення не було. Поліція каже про димові шашки, захоплення і так далі. В такому випадку особисто я можу довіряти лише журналістам, які були на місці події. Зранку прокинулась. Перше, що я побачила пост Богдана Кутепова, журналіста громадського телебачення, який написав про те, що це важко повірити, але поки ви спали, в Святошинському райсуді виросли барикади. І опублікував оті фотографії, де люди, можливо, і ви на них є, просто зараз не маю змоги показати це на весь екран, не виглядають як люди, які просто сплять в очікуванні якогось засідання чи щось таке. Можна я запитаю? Так? Що важливіше, барикади чи права людини в нас? Для Кутєпова права людини чи барикади? Ми можемо Є порушення у Богдана Кутєпова про це запитати, але... Є порушення фундаментального права людини на свободу. Людина і люди мають право захищати це право всіма доступними методами. Почула вас, що люди мають захищати права, які порушені, на їх думку, всіми доступними методами. Я вам скажу інше, ми мали право арештовувати тих людей, відповідно до статті, здається, 207-ї, робити цивільний арешт тих людей, які вчинюють злочин, порушуючи права Коханівського. Зрозуміла. Ще один незвичайний поворот в нашій розмові. Дмитро Реплянчук, журналіст громадського телебачення, з нами зараз на зв'язку. Саме Дмитра сьогодні побили при затриманні. Дмитро, розповідай, як це сталося, коротко. Вітаю, Ірина, вітаю глядачі. Перше, хочу сказати, що зараз я також з керівником поліції Київщини Андрієм Крищенко ми знайшли спільне взаємопорозуміння. Вони частково і вибачили підлеглих. Тобто зараз, якщо коротко, то розслідував акцію, я розслідував точніше затримання, і під час цієї акції кілька представників. А давайте я попрошу режисерів все ж таки перенабрати Дмитра телефоном, аби налагодити більш стійкий дзвінок, бо в нас 2 хвилини просто до закінчення, щоб ми все ж таки почули з цього, що вдалося почути, що він тільки що зустрічався з керівництвом Національної поліції України, і ті йому принесли навіть вибачення за своїх підлеглих. Журналістів насправді було поранено, з того, що я бачила, щонайменше 3. Скільки було заарештовано, Олександр, вам відомо? Я знаю, близько 30 осіб. Затримано. Затримано. Підозру не оголошували? Підозру ні. Взяли пояснення, взяли допит, зробили допит свідків і частково відпустили. Люди попали в лікарню. Були дуже сильно побиті, частина людей, в тому числі ветерани, важко поранені ветерани з фронту, попали в лікарню. І в зв'язку з цим я хотів би ще сказати таку річ. Суд випустив Миколу чи не випустив? Не бачу. Ви Все бачите, залежало я від законності рішення суду. Ви розумієте, ми виходили 4 роки назад за свої права під кулі. Ми вчинили це законно чи незаконно? Я хочу, щоб закон дотримувався та виконувався всіма сторонами. Дмитра запитаєте, поліція коли прийшла, наприклад, була ситуація яка, нам підійшла секретар суду, сказала, переходьте в залу номер 1. Ми виходимо в залу номер 1, і тут починає ломитися поліція в спецзасобах. Ми йшли на судове засідання зранку. Микола йшов. Реплянчук, Дмитро Реплянчук, наш колега з громадського телебачення, з нами на зв'язку. Дмитре, розповідай, бо погано було чути тебе скайпом. Так, я коротко, зараз мене нормально чути. Так, чутно. Чутно, кажи. Окей, значить, зараз ми вийшли з кабінету першого заступника міністра внутрішніх справ Сергія Ярового. Ми проводили спільну зустріч. Яровий, керівник поліції Київщини Андрій Крищенко та, власне,
журналісти, кілька журналістів. І зараз ми знайшли взаємопорозуміння, перед нами вибачилися за дії своїх підлеглих. Тобто перед цим ми були у райвідділку Шевченківському, де написали заяву про перешкоджання журналістській діяльності, і все-таки очікуємо, коли нам дадуть, скажімо так, направлення на обстеження для судмедекспертизи. Дякую дуже. Дмитро Лепрянчук, журналіст громадського телебачення, був з нами на зв'язок. На жаль, ми не можемо далі продовжувати цю розмову. Дякую вам, Олександр Кравчук та Сергій Бойко, що завітали. Ми від себе будемо сподіватися, що ця справа буде продовжуватися. Ми будемо за нею слідкувати. Мене звати Ірина Ромалійська. Говорю до побачення і скоро побачимось.